Бо я весела людина. Так? Незважаючи, що ти в Дніпрі весела людина. Ну це взагалі це подвиг. Да, це подвиг, що я взагалі досі живий. От, тому це весело. Так. Так. А розмови Всім у привіт. не йдуть? Так, вже чекаємо. окей. Ідуть. У вас вони йдуть? Вже да? йдуть. Так? Ми, Що, ж ми завжди заздалегідь починаємо. Це зранку о 8 я вмикаю, знаю, що о 8 треба вмикати. А ми ж заздалегідь починаємо. Ставимо вподобайки, ставимо на фонд на ЗСУ, нам крипту навалюємо, все. І підписка на канал, дзвіночок і вподобайка. Бігом, я сказав бігом. Незвичний денний, точніше, етер, суботній. Може, ми сьогодні ще раз вийдемо, це не точно. Вам треба для цього підписатися і дзвіночок поставити. Ну, вподобайку це так теж ясно. Так, все вперед. Вітання з горішніх плавнів. Тюм-пум-пум-пу-ду-ту-дум. Так, сьогодні 24 лютого. Це щось означає. А що це я себе? Щось зачув? означає? Сьогоднішній день, 24 лютого, так, звісно, означає. Ні? Хіба ні? Ну, 4 лютого. Звичайний рутинний день. 4 як на мене. лютого, а завтра, ви не повірите, буде 25 лютого. А потім 26. А от що дивно, що буде в цьому році 29. Точно буде. Ну, не буде. якщо ми доживемо. Юлія Маркова 100 гривень поставила. Це нам. Куди? Я просто не бачу. Для Поки що. Марка Котек з Харкова, вона постійно активна дуже, все лайкає, донейтить. Вітання вам. Так, ну що? Це. А, то, що ми поїхали. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй. Вітання. Добрий день. Цей незвичний, я не знаю, цей звичайний день, як на мене. Сьогодні субота, 24 лютого 2024 року, ми живі і здорові. Слава чижом Богу і відбувається? дякуємо Збройним силам України. І що з тобою відбувається? Я перепрошую, я сьогодні найпідготовленіша людина до етеру. Я забув зарядити оцю адську машину, і вона показує 4% залишилося, тому прийшлося дротик вставляти в неї ту машину. Так, QR-коди на екран, Влад, давай. Ну що ж ми так, котики стрибають невідомо над чим. Ага, ЗСУ.
на ЗСУ, новий світ, шампанське, тут воно в мене ось, будь ласка, 100 гривень ставимо. Давайте добивати, там 61 вже відсоток. Давайте вже до 100 доведемо сьогодні, 24 лютого. Це буде справедливо з однієї причини, тому що дехто зібрав, поки ми тут тягнемо кота з Монобанку за хвіст, хтось уже зібрав 300 мільйонів. 300 мільйонів зібрали, так би мовити, хлопці, молодці, не без сторонньої допомоги, але зібрали, і це прекрасно. Ну і так само Щирик, це нам на проєкт 43% зрушило з місця теж. Там бодай 50 би було, але мета все одно, до 29 числа ще є кілька днів, і давайте теж тиснемо на педальки газу по донейтах. Там літачок F-16, який, хто не знає, я не знаю, що збиває росіян. Ну, літачки А-50, оце у нас... Ну, це не хід. F-16, на жаль. Назар, давай так, ти будеш... Рома. Ти будеш таким от душніла, який постійно... Душніло, який каже, це неперевірена інформація. Ага, ясно, чиш. Марек Супрун запитував, як це діло вимкнути на маку, а тепер я хотів би спитати, як мені увімкнути. Хоча я ж не з маку, я через апаратку. От, таке в мене не вийде. Так от, а я буду такий фантазер і кажу, що це блукаючий F-16. Давай так, ми маємо грати в якісь ігри. Давай так. А чи ж буде рефері, він буде говорити, як він теж вважає, хто тут правий, хто не правий. Якщо вам в кайф те, що ми робимо, а вам в кайф це я переконаний, значить ставте вподобайки, підписка під каналом, дзвіночок і насипаємо донейти. Чого я без тіні заздрості сказав про те, що поки ми тут тягнемо шампанське, F-16 фантомний, а краще б і фантом був, між іншим. Тому що хтось зібрав тим часом 300 мільйонів за 2 дні. Зібрали, значить, ці бригада УХ, що називається, і коли вони записали пафосний ролик про те, що морський бій, то такий самий, виявляється, вони щось знали, вони такий самий записали в той же день, коли вже зібрано. Ну, молодці. Хто знав, що через 2 дні доведеться витягти з шухлядки його, хоча, можливо, це все було сплановано. Давайте подивимося і не забуваємо, що ми теж збираємо, але без сторонньої допомоги, лише зусиллями наших глядачів. Отака от історія, прекрасна. Тут лише можна пишатися тим, що в країні ще є гроші і не лише бюджетні. Хоча в бюджеті, я думаю, можна було б знайти це 300 мільйонів, це не така велика сума, там крадуть більше, одні суки лагерні. А ми збираємо по копійці. Але все одно треба рухатися вперед. І я тут закликаю вас, перед тим, як ми перейдемо до порядку денного, 24 лютого, зрозуміло, це день особливий, тому що це другий етап війни Росії з Україною, 10-річної. Це велика війна, яка почалася 24 лютого 2022 року і, напевно, змінила наше життя усіх до і після. Як до вже не буде. Просто повторюю ту тезу, яка у нас лунає в етері, і в мене з мого вербального отвору вже 2 роки. Отже, я йду до ЕДПРО, Влад, звертаю твою увагу, тому що у нас вчора був голова Світового конгресу українців, і він про це розказував. Це сьогодні буде о 16-й годині прем'єрний показ для спонсорів і підписників на Buy Me a Coffee, на Patreon. Цей ефір уже відкритий, він на YouTube завантажений ще вчора, або на радіо UA Чикаго. Тут мапа інтерактивна є, де відбуватимуться акції сьогодні. Вони всі синхронізовані за великим рахунком, більш-менш. Хоча от британська 12-та година, Great Britain, Норвіч о 12 дня. А так все решта дуже синхронізовано по часу. Принаймні намагалися синхронізувати, але хто де виходить. Тут є графік і та земля, в принципі, тут на цій інтерактивній мапі, де можна її покрутити і подивитися, де ж ці акції відбуваються. Кажуть, що навіть в Антарктиді. В Антарктиді теж відбуваються акції. Там у нас є станція імені Вернадського,
так, якщо я не помиляюся. От. Там навіть на острові Маврикії відбуваються. В А от в Індійському Антарктиді океані. тут крапочка, бачиш, знизу є в Антарктиді. Так, ну тут багато локацій, слухай. Головне, щоб ця акція вона була глобальна, тому що світові треба постійно нагадувати, що у нас є така ситуація, яка називається війна з Росією, тобто війна Росії з Україною, не оголошена, і весь світ має про це пам'ятати. Все, я вступну частину завершив. Ще раз нагадаю, шампанське 100 гривень, F-16 100 гривень ставите на оці QR-коди, які щитуєте. Щитувачем QR-кодів потрапляєте на сторінку Монобанку, можете сплатити будь-якою банківською карткою або через Apple Pay, наприклад. Так що вперед, не стримуйте себе. Сьогодні особливий день, і його треба особливо відзначити, власне, оцими вашими офертами на ці дві баночки. Все. Ну, оскільки Любі роль у друзі. мене сьогодні специфічна, я буду реагувати на чат. Тут Тетяна Дзюбенко пише: душніло зліва, правий справа, а хто посередині? Значить, повідомляю. Посередині Дніпро головний, Київ пасажирський. Я буду амбасадором Укрзалізниці. Так що давайте там. Вони говорять, а я контролюю ситуацію. Вам начальник треба? Так, ти мав би запитати. Так. Набрався, значить, Саню Це Філатова. значить, якщо Мер брати Дніпра. парадигму «я за кермом, Рома на педалях», то тоді буде Саня буде у нас, як це воно Кондуктор. називається? Штурманом. Нормально, в мене Кондуктор. була мрія. Я коли бігав з мікрофоном, коли ще журналістом тільки починав, у нас була мрія з колегою, з Лєрою Мальченко, що, значить, вона буде водителем трамвая, а я кондуктором. От, і нормальна робота, а не от це все. Якби ви були уважні, в мене в Телеграмі Добре. на моєму профайлі написано, що я водій тролейбуса. Хорош. Я люблю ходити пішки. Добре, це видно по тобі. Так от, я думав, як це все зробити, типу, в хронологічному порядку якісь події згадувати, а потім думаю, та ні, це все не вийде так зробити в хронологічному порядку. Там, мабуть, що треба якісь такі точки переставляти, чи що, і показати їх. Ну, побіжно ми будемо, хтось щось в когось зрозуміло спливе в пам'яті, там якась своя історія, що я міг там пропустити, ми озвучимо це і згадаємо. Тут важливо, що відбувалося 23 лютого. Ну, ви могли побачити наші там розповіді учасників в четвер минулий о 13:00, поза етером всі ділились там своїми спогадами про 24 лютого. Можете в чат писати, до речі, якісь питання і свої рефлексії з приводу цього. Так от, вирішив розпочати з того, зі звернення Залужного, як він звертався 23 лютого. Буде звернення, уривок, і як президент Зеленський тоді звертався. І ви побачите, як він виглядав тоді, як він виглядає зараз. І от побачимо мапу Deep State. Ми побачимо, як наші партнери, я не назву їх союзниками, а партнерами, яку зброю нам передавали, що було і ще як змінилося українське військо. І покажемо, що тепер можуть українські війська на території Росії, от над Азовським морем, наприклад, і там в глибокому тилу Росії, що дуже важливо. Та отже, давайте коротко послухаємо звернення тоді ще головнокомандувача Залужного, на той момент Валерія Залужного, 23 лютого, 22 рік. У нас найкраща армія в світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
Це дуже просто. І потім я пам'ятаю ці слова Залужного в якомусь інтерв'ю в Economist. Він просто сказав: росіян потрібно вбивати і не потрібно боятися цього робити. Це майже пряма цитата Валерія Залужного, що потрібно робити з нашими ворогами. От. І який тоді я в якийсь момент почав порівнювати, мені просто це врізалось в пам'ять, як президент казав, що росіяни, якщо вздумають наступати, то вони будуть бачити наші лиця, а не спини. І як це звучало 23 лютого 2022 року, і я тоді знайшов на 199-й день, як тоді президент, яка обстановка вже, як змінилася вона на 199-й день Великої війни, які слова звучали тоді від президента, і до чого апелював президент, до речі, на той момент. Тож вирішив порівняти два відео від 23 лютого, і тоді там ми побачимо, ну, словом, на 199-й день слухаємо цей уривок. Так прислушайтесь же к себе, к голосу разума, к здравому смыслу. Услышьте нас. Народ Украины хочет мира. Мы будем защищаться. Не наступать, защищаться. Наступая, вы будете видеть наши лица. Не наши спины, наши лица. На цей час в рамках активних дій від початку вересня вже звільнено близько 2000 кілометрів нашої території. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє. Показує спину. Будем гнать этих пидоров, блядь. До самой, сука, Москвы, блядь. От, сподіваюсь, нас за це не забанить YouTube. І тут варто показувати, ну, страшні там моменти, ці перші години, потім перші дні. Це я просто згадую себе. Великий стрес був, страх, потім якась адаптація була, яка в мене продовжувалась місяць. Я думав сьогодні вийти в ефір в шапці, насправді. Тому що я дуже довго ефірив в шапці, бо мені було холодно від стресу, я не міг просто зігрітися. От, я постійно ходив в шапці, спав одягнутий, от, і невідомо було, що потім робити. Мапа Deep State, вона виглядає зараз ось таким чином. Ми можемо побачити території, закрашені зеленим. Це те, що було звільнено, як ви бачите. І те, що нині окуповане так званою Російською Федерацією. І те, що буде теж звільнено, але ніхто не береться казати і прогнозувати, коли це станеться. Між цим сталося дуже багато. Ви бачите Херсонську частину Херсонської області звільненої. Північ звільнена була найпершою. Потім Влад, покажи, будь ласка, зараз північ. Це ми так Північ України, а не Херсонської області, маю на увазі, Назар. Та, північ України. Сумська, північ Чернігівська, України. Київська область, Харківська потім. Саме так. Оце. І потім Харківська. І ось, як ви бачили, ну, багато мап ми тоді бачили, як було, як, типу, окуповували росіяни ці північні території, все було там у когось закрашено червоним, ось так це відбувалося, але насправді окупанти просувалися там дорогами і контролювали, власне, не території, а якісь окремі дороги. Це більш правдива така була мапа Deep State, те, що відбувалося. От, ми не забудемо і не пробачимо білорусам, тому що наступ відбувався з їхньої території, там, як Гостомель, потім захоплювали цими гелікоптерами російськими, всі бачили, як їх збивали успішно. Я пам'ятаю, Рома, твої слова, ну, це було такі знервовані моменти, от, всі переживали тоді, і ми пам'ятаємо там цю розмову Грішина, що, типу, в них же сильна авіація. І ти тоді пам'ятаю, от нас немає ППО, все, нам гайки і це все. А виявилось, бляха, що воно в нас є, воно працює, і не дало окупантам прорватися вглиб своїми літаками, вглиб України,
Хоча зрозуміло, що ціллю їхні були радіолокаційні системи, ну, словом, система протиповітряної оборони. Це все вражалося, вибивалося, намагалися це принаймні зробити. Що в нас було тоді? У нас були це ЗРК С-300 і ці буки. Оце вся наша протиповітряна оборона на той момент була. Мабуть, що так. Це давайте своє оцінюю, таке, те, що я знаю. А які те, що в слова нас мої було. нервові були? Але Ще раз потім, що в нагадай, нас бо в було. мене деменція прогресує. Що в нас немає ППО, ти сказав. В нас немає ППО. Я кажу, Рома, в нас є ППО. В нас немає ППО. У нас не було ППО. Типу, ну як не Насправді було ні. ППО? У нас не було А як ми... По обсягах? На по момент, обсягах, на момент так. 24 лютого у нас не Давайте так. Давайте так. ППО у нас було, просто, ну, якщо порівнювати, звісно, з тою потугою, яка на нас Завалилася. напала, Так. його було дуже мало, назвемо це так. От. А ти там казав, до речі, за те, що вони контролювали тільки дороги. Ну, дороги вони контролювали, але давайте згадаємо ситуацію Чернігова, коли він був оточений з усіх боків, і там тільки єдиний місточок через річку був, куди було постачання в березні і квітні. Так що тут теж таке. ППО було, воно відпрацювало на те, наскільки воно могло відпрацювати. Слухай, я не просто так кажу деякі речі. Ну, тобто я можу зараз фантазувати, що F-16 є якийсь там уявний F-16, який літає над Україною, допомагає збивати. Ну, дивись, за тиждень, вже точно за тиждень, це вже скільки, 8 чи 9 літаків буде. Ну, там не ясно, що з сушкою сталося, бо от Назар на мене гарчав зранку. Це не перевірена інформація, хоча відео є, що щось впало біля Генічеська. Ну, А-50 вчора – це тренд вчорашнього вечора. Тут вже можна говорити чітко, і ми про це будемо докладно говорити. І тому я, в принципі, намагаюся говорити те, що я знаю. Якщо я десь помилився, як і Катерина Супрунника, і як будь-хто з нашої команди, він тоді зможе сказати, знаєте, я тут помилився, і Катерина це теж говорить, навіть деякі емоційні вислови вона там вибачається сама перед собою. Це абсолютно нормально для нормальних журналістів, визнавати свою помилку. Просто в 13-14 році, під час Майдану, тоді ще не було, в принципі, розв'язано війни, але до мене в студію на, якщо я не помиляюся, на Громадське, приходили люди військові, які говорили, що у нас немає ППО в Україні. Ну просто його повністю зруйнували. Навіть Київ з голою дупою фактично ходить, і якщо буде раптом таке от вторгнення, то нема чим захищатися. Ну тобто його не зовсім немає, ну таке там 1% з 100 потрібних. Це фактично відсутність ППО. Порівняно з тим, що зараз, то його дійсно не було. Ходили з голою дупою, нічим не прикриті, і хочу нагадати, що в 2014 році, Назар, ну тут точно ви не сперечатися не будете, як була оснащена українська армія. Ну тобто от, по вторгненню в Крим. Як ми дивилися на наших військових, у нас просто в очах було написано благання, ну давайте, стріляйте ж, захищайтеся, а їм просто реально не було чим. Вони там закривалися в військовій частині, відстрілювалися з стрілецької зброї і все. Як можна було захиститися? Ну, тобто, реально, все було виведено з ладу, все було доведено до ручки. Аеродром Бельбек теж не захистили зовсім, туди сідали транспортні іли, які привозили всю необхідну амуніцію окупантам. Через Кримський, значить, оцей паромна переправа, навіть через Кримську паромну переправу, ну і, власне, ці десантні кораблі доставляли військову техніку і особовий склад на Крим. І наші прикордонники стояли на це, дивилися. Ну це ж правда життя. А коли стояли на кордоні з Луганською, Донецькою областю, так званий гуманітарний конвой, пам'ятаєте, було таке. Наші прикордонники теж стояли, нічого не робили. І постояли тиждень, і потім тупо взяли і поламали ці всі загородження і ломанулися на Донецьку і Луганську область. Перефарбували автівки там захисного кольору на білий, не особливо заморочуючись з якістю. Було. Так що, як ми зустріли 24 лютого 22 року? Більш підготовлений? Ну, зокрема, так. Але тоді, ну що ми мали? Джавеліни? Стінгери, здається, Ну, ми да. мали. Ну, стінгери це ж теж чим все. здавалось. Джавеліни, Літаками стінгери здавалось. і Скільки все. пілотів І наших. і тут треба сказати так, і все.
Не було такої кількості зброї, яку надали західні партнери. Гостомель... Ні, ну це факт. Єдине, що ну от я все-таки ставлю свої 5 копійок, тому що той етер поза етером, четвер, ну, до речі, ті, хто стануть нашими патронами, вони будуть мати доступ до цих трансляцій, які не викладаються на каналі. Єдине, що я зауважу, що першу фотографію, яку я отримав 24 лютого в 4:30 ранку, це чоловік моєї сестри сфотографував удар тут під Дніпром, якраз по частині ППО. Яке все-таки було, але я погоджуюся, що воно було абсолютно від тих потреб, які мали би бути. Навіть це не на півшишечки навіть, на чверть шишечки або там на 1/10 шишечки. Тут можна і таку аналогію використати. Ну, так. Ну, друзі, я тут буду все-таки апелювати до ефективності, яким би воно не було. Ми зрозуміємо, що зараз між тим і що є зараз, це абсолютно різні речі. Але це все ж таки все ж та оборона не дала, тобто не сталося з Києвом, там Алеп, наприклад, з Харковом так само. Ми бачили, як постраждав Маріуполь. Оце все могло бути і з Харковом, і там, я не знаю, з багатьма іншими, з Дніпром, містами. Те, що вони зробили з Маріуполем і іншими містами. Так що сили протиповітряної оборони, вони все-таки зробили свою справу героїчно. Як могли, зробили, але не сталося того, що могло статися більш масштабно, і все-таки російська авіація не сміє залітати, на той момент уже не сміла залітати, стало зрозуміло, на територію України так глибоко. Маріуполь могла залітати, і ми всі знаємо наслідки на той момент. І якщо ми йдемо далі, то світлина, яку ми маємо показати, тому що це 4 ранку 2022 року на пункті пропуску Каланчак, і з Криму почалось повномасштабне вторгнення російської армії в Україну. І ось ця світлина, і ось цей пропускний пункт Каланчак. Фото, яке точно ми маємо показати. Як воно все починалося. І далі ми покажемо відео СБУ, відео Суспільного ми покажемо. Там вони виклали таку хронологію щемливу. У мене сьогодні це капець, словом. Це такі емоційні моменти до сліз, скажімо так. Тож маємо нагадати ті кадри, з кадрами такої звірства росіян і геноциду проти українців. Заціпеніти. Молитися. Витирати сльози. Ты посмотри, куда он едет! Стояти. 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 Ховатись. Ковтати повітря. Задихатися. З опущеною головою. С этого момента вы граждане Российской Федерации. Окупація. Удари у спину. Как было хорошо, так все разрушили. Не брешите, женщина. Женщина, что ты тут рассказываешь? Спотикатися. Старатися не дивитися в очі. Мобильник. Не знати, день це чи ніч. Місяць не чути голосу доньки. Референдум! Розрізняти міни, гради і смерчі. Берегти найцінніше
те, що на дні серця. Благати не вбивати. Благати не вбивати. Матір. Син. Вчитель історії. Незнайомець, який ще хвилину тому сказав тобі привіт. Тут був твій дім. Не відчувати нічого. Взагалі нічого. Втрачати все. Але не втрачати гідності. Підіймати погляд, вставати, випрямляти спину. Кидай, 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 кидай! Бити в зуби, спалювати. За Бучу і Лиман, за могили в дворах Ірпеня, за Маріуполь. Я відчуваю цю впевненість. Я твоя земля. Я пам'ятаю твої перші кроки. Я пам'ятаю ходу твого батька і діда. Я чую шепоти твоєї матері і бабусі. Ви дуже схожі. Ты говоришь, все равно тебе не страшно? Ні, Почему нет? тому що я українець. А українцям нічого не страшно. А потім знову ціпеніти. Молитися. Я прийму всіх своїх дочок і синів. Я пригорну їх як мати. Я не забуду тих, які різали і гвалтували. Я чекаю відплати. Вдихати. На салаті осталися. Будете? Відбудовувати. Алло! Ми вже вільні! Ми вже свободні! Прибирати. Віднаходити. Де красотянка, ти що? Вчитися знову сміятись. Не зупинятись. За Нікополь і Черновці! Залпом 333! Ваня, давай! Давай! Бачу, Дихати. Дихати, дихати. Повертатися. Шановні пасажири, відправляється довгоочікуваний рейс потяга До моря. Додому. Ось такі кадри. Я знайшов відео, знаєш, щоб з всіх витиснути все, що можливо. Ну, слухай, я, чесно кажучи, тут не буду телекритиком, бо я не працюю на детектор медіа, і скажу, що я по цьому відео, ти знаєш, тут з одного боку воно приголомшливе, воно тебе приводить до тями, як нашатирка, який після, знаєш, ти втратив свідомість, тобі оце понюхать нашатирку. І я, з іншого боку, дуже задоволений, що це робота суспільного телебачення. Ну, тобто, в принципі, так? Це десятиріччя, яке минуло для мене насичене подіями, різними подіями. Тому що громадське свого часу створювали для чого? Щоб спонукати державу створити суспільного телерадіомовника. Ось він є, ось його результат. І з ними тут змагатися ніякого сенсу немає. Це суперпродукт, який вони видають, який соціально відповідальний і суспільно відповідальний.
Так що респектую тим, хто це зробив на суспільному телебаченні, радіомовленні. І ще раз можу повторити тезу, що на 10-му році російсько-української війни можна марафон уже прикрити і з цими обов'язками успішно, і з тими коштами, які вливають в марафон, успішно впорається суспільне власними силами. Без усяких там розгільдяїв в студіях, по різних телеканалах, тим більше інтерівці. Тут я взяв картинку від Don't Take Fake Magazine, ну є такий, та DTF Magazine в телеграм-каналі, він існує. Це теж лаконічно, теж я позичив, тобто не поцупив, а позичив, як ми у Суспільного позичили це відео, щоб своє не робити, а сенс двічі вставати. Краще, я не думаю, щоб хтось з нас зробив. Картинка дуже проста, вона називається «730 днів війни Росії з Україною». Це 730 цяточок. Ось так виглядає календар. От 2 роки цього вторгнення повномасштабного, як називають повномасштабка, мене це дуже бісить, тому що повномасштабка почалася в 2014-му. Це вже другий етап, і це називається Велика війна. Так? Для того, щоб визначитися з дефініціями. Ось, подивіться, і все. Ну і ми працювали не лише втрьох над наповненням сьогоднішнього етеру. Є звернення президента, його надибав наш Влад Граб, який за кадром зараз в операції видає цей етер. Давайте послухаємо звернення президента, і оскільки ми вже порівнювали, як воно було в лютому 2022 року, ось як воно виглядає 24 лютого 2024 року. Слава Україні! Я знаходжусь зараз в Гостомелі. Саме звідси мало розпочатись те саме взяти Київ і Україну за 3 дні. Можна сказати одним реченням. 2 роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. 2 роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, голова G7, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, Олександр Де Крoo, прем'єр Бельгії, що головує у Європейській Раді. І це символічно і красномовно описує шлях, який ми пройшли за ці 2 роки. І різницю між 24 лютого тоді і зараз. Знаєте, мимоволі сьогодні кожен українець згадує той день. І у кожного є своє власне 24-те. Унікальний спогад того дня. Як ти прокинувся, хто перший тобі написав, як ти, кому першому ти подзвонив, кого ти обійняв міцно, що сказав тоді своїм найближчим людям. І найважливіше, що ти зробив далі. Мільйони різних історій, але у багатьох є схожий епізод. Це вибір, який зробили українці різного віку, різних професій, з різних регіонів, який поєднав людей. Спочатку в чергах до військкомату, далі в одному окопі на лінії фронту, щоб захищати країну, і всі ті, хто залишився, аби працювати в країні, хто поїхав, хто потім повернувся. І так вже 2 роки. Ми стали на 730 днів ближче до перемоги. Хтось чекає на якогось віщуна, щоб сказав, коли вона настане, а мільйони українців просто пам'ятають слова Кобзаря. Борітеся, поборете. І слідують цьому вже 730 днів. Самовідданості і відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, у всіх напрямках, де б'ються наші воїни. 730 днів стійкості і витримки. Вони стоять опорами в усіх цивільних містах і селах. І сьогодні кожен з нас подзвонить своїм, почути рідні голоси, побажати один одному те, що так чекаємо. І сьогодні кожен з нас, на жаль, має когось про кого помовчати і вшанувати пам'ять. І всі разом ми схиляємо голови перед 730 днів болю. Але водночас 730 днів надії на найвищу справедливість, яка полягає в тому,
що у всіх нас різні історії початку війни. Але має бути єдиний фінал цієї війни. І буде перемога. І згадуючи все, що пройшли за ці 2 роки, розумієш, інакше бути не може. Згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, як найкраще розумієш, може не витримати метал, але не українці. Можна спалити літак, але неможливо знищити мрію, з якої 730 днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв у перші 3 дні і не впав на 4-й, виборов 5-й день, а далі місяць, далі 6 місяців, і ось тепер 2 роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях: великий народи, великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожного. І будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить «справедливий». Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди стоятиме слово «незалежно». Боремось за це вже 730 днів нашого життя і переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни, дякую нашому народу і всім в світі, хто стоїть поруч з нами і з правдою. Слава Україні! Героям слава. І тут я хотів би наголосити, тут президент Зеленський апелює до великий народ великої країни. Дійсно, ця війна народна і потрібно її сприймати так. Отже, залученість кожного громадянина, чи то він в Україні живе, чи то за її межами, має бути. Якою вона має бути, це вже ваше рішення, але має бути точно якась залученість від кожного з нас. Ми тут якось, пам'ятаю, кожен свою думку висловлював, що таке взагалі перемога. І пам'ятаю, була в нас якась така дискусія тоді з Верховини. От Дмитро Лиховій тоді, здається, був, Рома, ти був, я був і Сергій Мельничук. Якщо я не помиляюсь, от пригадую, кожен там по-своєму, здається, розповідав, що він там вважає за перемогу. От якщо я зараз так дивлюся, там різні були, звучали там якісь цілі, там вийти до кордонів 91-го року і так далі, там розпад Росії. Дивіться, щоб більше такого не повторювалося. Зрозуміло, що українські сили оборони і весь український народ, який тут в тилу і підтримує українське військо, то має бути у нас ціль така – знищити російську армію, щоб вона не мала здатності до якогось спротиву і намірів на нас нападати. Чи буде це, може швидко статися? Це швидко, очевидно, не станеться. Тому що якщо армія залишиться російська, дієздатною, ми розуміємо всі, що вона піде знову. Який би ми там мир на яких умовах не укладали, але коли буде в росіянців, буде їхня армія, вони знову, підуть на нас. І ще потрібно якось розв'язати цю історію з ядерною зброєю. Тому що поки там в Росії буде теж залишатись ядерна зброя, доти точніше, вона буде представляти загрозу для українців і для решти світу. Отже, ціль у нас одна і незмінна – це знищення систематичне, всі разом, російських Збройних сил.
От яка у нас, ми маємо цю мету Нехай тепер Чиж тримати в скаже, голові. що він І думає з чому? цього приводу. Що є перемога, він тоді не От, брав і- участі і- у нашій дискусії. Так, і от Збройні сили, всі, хто може донатити, будь ласка, донатьте. Є QR-коди, є інші способи, як Котики можна сьогодні задонатити. І стрибають, фонди але я помірно. Буває і набагато інтенсивніше. Чиж, ану. Так, а що, Чиж? По-перше, я вам скажу, що цифра на другий донейт, який от на фоні Назара Щирик F16, вона красива, звісно. 1.3, 1.5. І 1.488. 8. Це хтось бавиться постійно, я вже до цього звик. Ну, коротше, якщо ви вирівняєте, то я буду спокійнішим, тому що я вже розповідав в етерах, що геометрія і алгебра, я от цього всього не люблю, тому я люблю цілі цифри. Якщо не вирівняєте, то теж молодці, донейтять тими сумами, якими можете. З приводу того, про що ви говорите, якою має бути перемога, я пригадую посили Мельничука. Ну, Мельничук, він у нас взагалі специфічний, він такий трошечки критичний до всього, назвемо це так, і негативно до багатьох речей ставиться. Йому постійно хочеться більше, але однозначно перемога – це вихід на кордони. А далі те, про що говорить Назар, поки існує армія Росії, якби я погоджуюсь абсолютно, вона буде нести небезпеку. Що треба робити? Історія вже знає, як історик зараз просто нагадаю, що, наприклад, коли демілітаризували Японію, армія у них доволі, зараз вона вже там трошки інакше виглядає, але їй було заборонено мати армію. Коли в окупаційних зонах нацистської Німеччини ставили адміністраторами окупаційних, це окупація за великим рахунком, адміністраторів американських, англійських, французьких, це ж все спрацювало, правильно? Тому не треба тут вигадувати велосипед за великим рахунком. Є досвід. Я не знаю, як, правда, світова спільнота з цим викликом може справитися, тому що ж оці російські наративи про те, що Росію неможливо збивати, Наполеон йшов, не дійшов, Гітлер йшов, не дійшов. Якщо їх розділити просто на ті угод'я, як називається, і кожному дати років на 10 адміністрацію, яка буде керувати цими зонами, все це можливо зробити. Ядерна зброя, страшно. Реально, там же ж хер поймеш, хто що контролює і де вона. Я не виключаю, що вони і ядерну бомбу можуть продати якомусь Таджикистану, умовно кажучи. Зараз від фонаря нічого я до Таджикистана не маю. Або Пакистану, або Ірану, або своїм друзям-корейцям. Це єдиний вихід, який є. Чи він здійсниться? Це велике питання. Коли, зрозуміло, там ми показували перші кадри, Назар назбирав відео, там, де ми так і до Москви дійдемо. Я не знаю, чи це буде. Хоча оцей недопуч Пригожина, в принципі, підтверджує, що до Москви можна дійти буквально за 7 днів, тому що так це працює. А хто дойде, яким чином, зараз більше питань, ніж відповідей. Тепер я. Справді так. Давай. Я частково можу сполучити тепер все докупи, тому що я намагаюся мислити логічно і безсистемно. Дійсно, для нас перемога вона багатоетапна. Так, вийти на кордони 91-го року – це, в принципі, фіксація того, що Україна відновила свою територіальну цілісність. Це у нас в цьому є в суспільстві консенсус. Не вийти на кордони на межі 24
лютого 22-го року, коли були там оця ЛНР, ДНР, таке, знаєш, як пухлина там на Сході, і окупований Крим. Вийти на ці кордони – це не є перемога, це 100%. Ну, тобто, в принципі, всі розуміють, що треба відновити територіальну цілісність, яку треба було відновлювати з 2014 року, коли почалася окупація цих земель. А питання вже другорядне, хто нестиме відповідальність. Чому другорядне? Тому що зараз ми їх і не знайдемо, і навряд чи посадимо на лаву підсудних. Хто несе відповідальність за, в принципі, за бездіяльність в Донецьку і в Луганську, коли окуповувалися там і обласні адміністрації СБУ, а такі люди є з українського боку, хто винен в тому. Губарєва коли спіймали і відпустили, хочу нагадати. Чому не пручалися в Криму і не стріляли, і не опиралися так само зухвало? Можливо, це б і не мало ніякого наслідку, але, знаєш, на Тузлі, коли побачили, що ми опираємося, ну, коли була Тузлинська ця історія, в 2003-му, здається, році, то вони припинили це робити. Ну, тобто, їм треба показувати одразу пістолет, зуби і давати по морді. Цього не зробили. Хто в цьому винен? Мені здається, відповіді вони лежать на поверхні. Хто в цьому винен в 2014 році. Далі вийти на кордони, все правильно. Але далі українська перемога, вона багатоетапна, і тут уже потрібна позиція наших західних партнерів. Так, дійсно, треба буде встановлювати демілітаризовану зону на території Російської Федерації по кордону України. Це от всі відомі вам області, фактично колишні українські землі. Це Білгородщина, Воронежщина, там Брянщина, Курщина, Орел, це так само Кубань, Ростов-на-Дону. Це все от зрозумілі речі. Після цього дійсно без падіння Москви, без капітуляції Москви, без підписаних документів про капітуляцію не можна буде вважати, що це постійна перемога. Це буде перемога України, але заспокоюватися не можна. Тобто є другий етап. Що треба зробити, очевидно, союзникам або міжнародній спільноті, яку ми зараз ООН можемо розмазати, його не існує. Ніяких там міжнародних інституцій ОБСЄ, там Червоний Хрест, це не існуючі структури. Тобто їх треба буде створювати наново, можливо, на базі Рамштайну. Що ж нам з цим робити? Дійсно, Захід ситься стосовно ядерної зброї, але без цього теж не буде вирішення питання. Це зони впливу, це розтин імперії, подивіться. Ми говорили, як, в принципі, от ці, Росію, як встановлювати там, як в Німеччині, все правильно Олександр говорить, або як в Японії. Це зовнішнє керування, це приведення до ладу, це не знищення фізичне цих людей. Ні, ми ж не такі не такі людожери, як Путін. Але це все треба дефрагментувати. А стосовно ядерної зброї, то Путін уже це зробив. Він не Таджикистану, так Білорусі віддав. Я не бачу великої різниці. Розмістив, нікому не показують ці ядерні ракети, тому що величезне питання, в якому стані в Росії ядерна зброя, чи вона взагалі існує, чи це все лякалки, тому що випробувань то не відбувалося вже багато десятиліть, саме ядерної зброї. Але, тим не менше, така гіпотетична загроза, вона існує, і треба враховувати як загрозу. І денуклеаризувати Росію – це теж такий фактор, який необхідно такий крок зробити міжнародній спільноті, в першу чергу євроатлантичній, тому що це становитиме постійну і екзистенційну загрозу для існування людської цивілізації. Я чогось не бачив ні разу, щоб президент Сполучених Штатів, незалежно від прізвища, казав, а ми зараз як йобнем по Москві ядерною ракетою. А Діма Медведєв це робить постійно. Продер очі, сидить і починає, значить, свою ядерну їлду діставати. Не знаємо, існуючу, не існуючу. Тут же ж просто що ядерна єлда, так би мовити, яка існує в голові Медведєва в цих хворих фантазіях, вона ж за великим рахунком у мене отут за стінкою вироблялася, і треба розуміти, що останні ракети, які були вироблені, це, здається, 89-й рік. А зараз який рік? 2024. От можете собі уявити, в якому воно все в стані. Можливо, щось ще дороблялося на початку 90-х, я не готовий говорити, але це просто оболонка якоїсь ракети, в якій є ядерний заряд. Чи він спрацює, чи він не спрацює, нікому не відомо, і йому 40 років.
Саме Ну, так, як і я ви- просто кажу про поетапність. Тобто без остаточного викорінення оцього новоявленого російського нацизму, а це нацизм, ну, всі кажуть фашизм, фашизм це трошки інше явище, там, чи ж знають, там, з історичної точки зору, це ксенофобія плюс, яка просто в шаленому ступені, тобто це ненависть на підставі несприйняття інших національностей або ставлення до них як другорядне. Ми, здається, це вже слухали, і це видно з усієї риторики. Ну, вони кажуть, ти братський народ, але одночасно ти чурка. Або ти хохол, або ти бульбаш, або мамалижник, або хто інший, шпротаєт і так далі. Ну, тобто вони не поважають інших людей в світі. І отут Ілон Маск, це улюблений персонаж Назара, його друг, можна сказати, просто вже давнішній. Ілон Маск каже, що Путін не збирається здаватися, капітулювати. Тобто треба прийняти його умови, і для того треба пожертвувати Україною, війна скінчиться. Ну, Ілон дурачок, ну це вже зрозуміло, просто без довідки. Йому треба звернутися до лікаря, як разом з Медведєвим, між іншим, можуть прийти на прийом, тому що там єврокомісар від Угорщини так і сказав, вам треба ментальне здоров'я поправити, пане Медведєв, щось не так пішло. Чому? Тому що, якщо з такої логіки виходити, ми вчора це говорили в програмі USA Plus UA, з логіки Маска, тоді весь світ має здатися перед Путіним, бо він не збирається капітулювати. Просто всі змиріться з тим, що Путін буде головним гопніком на планеті. Віджимати у вас гроші, зброю, природні ресурси, нищити ваших родичів, вас самих. Ну, і оце має усвідомити світ. І тоді оці всі поетапності, вони цілком реально їх втілити в життя. От насправді. Але це значить перезаснування, в тому числі Організації Об'єднаних Націй. Абсолютно бездіяльної організації, імпотентної, з цим абсолютно ідіотським інструментом Рада безпеки ООН, яка нічого не може зробити, тому що там головний такий гопнік, який накладає вето на всі рішення. Тобто це все перезаснування, таке вже було в історії, і, очевидно, це перекреслення абсолютно світового або міжнародного права, порядку. Тобто це повторення Ялтинської конференції. Можна знову повторити в Ялті, там, де знову встановити правила загальної гри для всіх. Очевидно, що ОБСЄ себе теж вичерпало з Гельсінським актом 76-го року. Все це вже не працює. Це все зруйнувала Російська Федерація, так звана, власними руками. І окрім виходу на кордони 91-го року, це перезаснування світового порядку. Росіяни теж цього хочуть, але вони хочуть нав'язати свої правила. А ми маємо нав'язати з нашими західними партнерами свої правила, очевидно, загнати цю скажену крису або пацюка не те, що в глухий кут, а в клітку. Або мишоловку. І все, і там уже зв'язати і стратити головних рушіїв цього процесу. Безжалісно стратити, насправді. Ну, з приводу стратегічного порядку ще не треба забувати про Китай. А це риторика Китаю, складніше, ніж Саня, знищення риторика Росії. Китаю дуже проста. Китайці, вони стрімголов не летять кудись. І вони, ти подивись просто навіть на риторику зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена, вони говорять, давайте ми житимемо мирно, типу домовляємося, що ми глупості не робимо, давайте торгувати. Вони думають завжди про гроші. Це абсолютно нормально. Вони ж не кажуть, ми зараз, ну, це тільки Кім Чен Ін, та, він може сказати, от ми їбанем, блядь, по Вашингтону ядерною ракетою. От дослівно, фактично. Я просто з корейської не вмію перекладати, здається, там матюки були. От, а Китай не говорить, а давайте ми йобнемо по Вашингтону. Ну, тобто, типу, ну, окей, ядерна зброя – це зброя стримування, та, що треба 150 разів подумати перед тим, як робити необачні кроки. І Україні теж, очевидно, треба відновити свій ядерний потенціал, але це узгодити з нашими західними партнерами. Саме тактичної ядерної зброї, не стратегічної, щоб вони не лякалися. Це якщо Росію не поділять, то нам точно потрібно відновлювати ядерний статус. Я серйозно кажу, абсолютно. Чому можемо це зробити? Ми можемо. У нас технологічно Україна може це зробити. Але це таке, що не приховаєш десь. Ти не можеш там десь, вибачте, десь в Білій церкві, в підвалах робити ядерну зброю. Це процес буде дуже очевидний.
І це ти наражаєшся на небезпеку. Бо ізраїльтяни, вони зібрали свою ядерну бомбу, офіційно не сказали, десь під землею, але вони її до кінця не дозбирали. Тобто, якщо б вам було цікаво, це можна на Ютубі знайти освітні ролики, які вам розкажуть, наскільки складним є створення ядерної зброї так, щоб вона в тебе не вибухнула в руках. Ну, це так умовно. Так що там знайдеться баланс. У Китаю риторика не войовнича, вони тільки про Тайвань так говорять, але ти ж розумієш, що, ну, тобто, що на терезах. Тобто Тайвань – це Сполучені Штати, ну, автоматом. І плюс виробництво мікрочіпів на Тайвані. Там Штати зараз переносять виробництво, але це найбільший виробник мікрочіпів в світі. Це теж треба враховувати. Економічні там якісь фактори, корисні копалини, про які говорить Трамп. Але це ми зараз дуже в таку глибоку геополітику заліземо. І точно, що це буде стратегія, але вже 7-ма версія, в яку я почну грати онлайн, не зупинюся. А цивілізація затягує, можна там тиждень грати, не відходячи від комп'ютера. І ночами не спати. Все, я точно закінчив. Давайте далі по тому. Сань, якщо в тебе є щось ще додати, то додавай, а ні, то йдемо далі. Ні, хватить. Ви що? Уже Добре. 58 хвилин ви- етер, а перстка тільки використана на 20%. Ну і що? Я так бачу, що ми до вечора будемо Ну, десь- сидіти. Так, ну ми далі продовжуємо пригадувати. Я ж кажу, що це не хронологія буде, абсолютно. Я до того не спромігся. А до хронології не знаю, чи то треба було. Побіжно будемо ще щось згадувати. Раптом я щось упустив. Ну, все важливе, кожне місто важливе, кожен населений пункт важливий, тому що це все Україна, це все українці, наші громадяни, співвітчизники. Це все український народ і все важливе, зрозуміло. Але все не вмістиш в весь етер, яким би він тут не тривав, і скільки б він не був. От це вже 2 роки відбулося. Все не пригадаєш, просто якщо ми зараз, ну ми можемо зараз показати, наприклад, це 1 березня 22-го року, Київ, удар по телевежі. Я просто собі зараз згадую, і ми відео, давайте будемо там фоном показувати, я не маю його сенсу, там момент удару там буде. Я просто пам'ятаю, що в перші дні, то ти просто навіть не рахував ті дні. Ти не знав, яка сьогодні дата, яке число, який сьогодні день. Ти абсолютно випав от просто з цих календарів будь-яких, це абсолютно, ну це на початках відбувалося. Так, ми на початках рахували ці дні, був лічильник, він досі залишається. Сьогодні у нас кількість 700, там 730 було днів минуло. 10, здається, днів. 730 днів, так. Для мене це вже якби нічого не мало сенсу. Просто на той момент я розумію, тому що всі хочуть, щоб це швидше закінчилося. Але, друзі, треба всі разом вкладатися, щоб це все швидше закінчилося. Вкладатися в сили оборони, хто чим може, як чим може, своїм здоров'ям, своїм тілом, своїми коштами. Це я тут словом, це кожного вибір свій. Що робити у цій війні, але точно не можна бути пасивним у цій ситуації, тим більше зараз, не зважаючи на там якесь загальне виснаження і так далі. Треба відколупувати десь ці сили в собі і йти далі, працювати далі, воювати далі. От що можна сказати. Там так що просто активніше, будь ласка, якщо можна, насипайте. прокоментую цей удар по телевежі. Тобто, ну ми вже про це говорили в етерах. Це ж взагалі, ну це те, що нас відрізняє від їх. От нахіра стрілять по башні, взагалі непонятно. Тому що у нас це так не працює, як у них. Тобто вони думають, що телебачення, воно просто контролює мізки українців. А ми то з вами знаємо, що це не так, і що ми ну абсолютно інакше ставимося до інформації. Ну, не без недоліків, звісно, давайте будемо чесними перед собою. Але, ну, типу, вистріл, це ж не тільки по-київськи, по-моєму, по-Луцькій вони ще стріляли. Так. Або в Рівному. Сань, вони, в принципі, у них одна з... Це ваша ракета влучить в башню, і що зміниться? Вони, правильно ти говориш, там це було таким їхнім почерком, знаєш, характерним, коли вони починали знищувати телевежі. І я тоді з якою метою?
Ми всі сидимо, дивимося інтернет уже давно. Тобто, ну там якісь передавачі там на вежі стоять. Та, там, хто дивиться Т2? Ну, то через антенну телеприйомник. Хто? Ну, скільки така кількість людей? Ну, мінімальна. Передавачі, ну це мобільний зв'язок, релейний зв'язок, яким вже ніхто не користується. Ну, тобто, це радше такі, знаєш, символи минулого, ці телевежі, ну, за великим рахунком. Там, можливо, зручно радарну техніку розташовувати, тому що вона більшу там площу охоплюватиме. І вони, це їх почерки, і вони там це стосовно ППО, Назар, між іншим. Бач, прилетіло ж в Київську телевежу? Прилетіло. Вона не впала, слава Богу, Звичайно, що не впала. прилетіло. Не впала. Так, і там у нас далі Харків буде, але я сьогодні навмисно ж відбрався, в мене кенгурушка Харків залізобетон. Тобто я ж не просто так вбираюся на етер. Бо Харків це теж була шокуюча картинка, але по порядку давай. Так, і зараз ми ще деякі СБУшне перехоплення почуємо, але те, що я чув за вікном тоді того ранку, 24 лютого, і коли я другий раз Каті в страху просто вже дзвонив, кажу, Катя, вибухи. І я просто не розумів, що це за херачі, так гулко, так блін. І ти такий, ой, що це таке робиться? Ну, от. Але це працювали сили протиповітряної оборони. Це ж сили протиповітряної оборони, це ж не тільки зенітно-ракетні комплекси, це і переносні комплекси, це і літаки, які в нас тоді були. Ну, словом, це великий комплекс там заходів різних і людей, які можуть бути задіяні. Так що якось впорались, зрозуміло, що пропускали, багато. Але вже все змінилось. Але ще працювати і працювати. Я просто тут, поки я шукав про телевежу, є і перехоплення СБУ, затримання зрадника і затримання причетного до ракетного обстрілу телевежі в Києві. І ось це перехоплення, ось цей матеріал Служби безпеки України. Я просто хотів звернути увагу, якою мовою цей зрадник говорить. Нехай в'їбуть цю вишку, щоб не було цих каналів, оцих 1+1, ICTV, блядь, Інтер, оце нехай вони в'їбуть нахуй. Понімаєш, щоб їх не було. Їх давно треба в'їбати. Я не знаю, що вони не в'їбали ще. Зв'язки, блядь, з серйозними людьми. Скинь це оповіщення моє, що я ось тобі говорю. Нехай нахуй в'їбуть вишку. Щоб не віщало ці канали. Іменно ці канали, вони, блядь, людей нахуй, вони розводять, блядь, людей, тупо розводять людей, блядь. Пускай в'єбуть вишку, нахуй. Іначе, блядь, понімаєш, вони людей підбурюють на бойню. Понімаєш, на бойню, блядь, на пушечне м'ясо. Вони людей просто настраюють. Нехай в'їбуть цю вишку, нахуй, щоб її не було, блядь. І тоді багато що зміниться в ході політичної інформації, понімаєш, блядь? Скинь, нахуй, комусь, блядь, хто у тебя там, блядь, есть серьезные люди, пускай они передадут дальше, блядь, на вашу службу безопасности, блядь. Надо прекратить телевещание, блядь. Є конструктивна пропозиція, Назар, рухатися абсолютно. просто швидше по цих архівних матеріалах і просто як за кадром показувати, без розлогих коментарів, тому що це буде найкращий і темп, і ми показуємо, що відбувається. Ну, що, придурок, що? Треба знищити телевежу. Я просто до був того, що не кожен в вишиванці. У 22-му році, коли україномовний дідусь, значить, розповідав двом російськомовним дніпрянкам, що Путін прям правий. Коротше, я вирішив не втручатися в ситуацію, бо там тьоті були дуже жорсткі з дідусем, вони його фактично копняками виганяли з тролейбуса, тому я би фактор мови тут не брав, просто якщо людина дебіл, то вона дебіл, нема про що говорити. Далі, Назар, рухаємося швидше. Окей, ми їдемо, рухаємось далі. Київська область, нагадуємо, як люди коктейлі Молотова робили, це можемо теж відеофоном показувати, в мене свої власні спогади там є. І те саме відбувалося в багатьох різних місцях України.
на Софіївській Борщагівці це було майже біля кожної урни стояли подібні пляшки з запальною сумішю. Це просто вражаюче було, як це все відбувалося, як люди готувалися до опору російським окупантам і загарбникам. Ось коктейлі Молотова, я пам'ятаю, як я перепощував просто цю інформацію, як його правильно робити в нашому телеграм-каналі umen.ua. Це було важливо знати і розповсюджувати, тому що прям інструкції розповсюджувались, нагадую просто. В Одесі це відбувалося просто в таких масштабах, я пам'ятаю ці відео, люди багато це чого всюди робили. відбувалося, це ми навчені переносимося. Майданами, в принципі, замість того намотувати соплі на кулак, як це відбувається в так званій Росії, там з Навальним, і все решта, і в Білорусі, стають в шкарпетках на лавку, щоб, не дай Боже, не брудна лавка, то українці, бачите, тут вони, в принципі, навчені були. Я думаю, що це одна з запорук, один з факторів того, що Україна не впала і досі стоїть. Далі у нас Харків. Тут я вже, вибач, візьму педальки в тебе, заберу, або кермо. Так, на момент удару це просто вражаюче відео, тому що ти не міг собі повірити, що це відбувається, і ти свідок цього. Це обласна державна адміністрація, куди прилетіла ракета. Там напроти був намет, він досі стоїть, українських патріотів. І ми там з Катериною в четвер обговорювали, кажу, от там я був у Добкіна в кабінеті, і вікна виходять на Майдан. І він каже, як цих придурків забрати з Майдану? Мав на увазі намет. Де тепер Добкін, де облдержадміністрація, а намет досі стоїть. Що це теж символічно. Ну і Майдан Свободи після влучання ракети, тут відео теж фоном, все. І зараз ці вікна, вони, ну там не лише в облдержадміністрації повибивало, тут бачите, цілі квартали, вікна зараз закриті ДСП. В Харкові так само вибух тоді відбувся біля управління Нацполіції, ну це з іншого боку, паралельно фактично Сумській і з іншого боку держадміністрації. Головне управління Нацполіції та СБУ Харківської області. От так. Одеса теж, ясна річ. Ми просто нагадуємо перші дні цієї великої війни. Одеса активно готувалася до оборони міста, зміцнювали узбережжя мішками з піском, кошерними їжаками та часниками, залізними предметами, які пробивають автомобільні шини. Зараз Одеса набагато більш захищена, тому що там є і ППО, тобто там куплені і прожектори, і працює ППО, хоча шахеди все одно долітають. Ті, хто думає їхати в Одесу, кажуть, ну там же ж морько, що туди не прилітає. Якраз на узбережжя прилітає, тому що там інфраструктура портова, яка тягнеться. Пляжів в Одесі не так багато, насправді. Не так багато, і Одеса, в принципі, стратегічно важливий об'єкт. Херсон нас тоді здивував, що херсонці виходили на вулиці з мітингами, синьо-жовтими прапорами, хтось катався, скажімо, не захопив, але катався з гори російського БМП, яке їздило по вулицях Херсона. Зрештою, Херсон таки впав, він був окупований, а потім його було звільнено. І тут є кадри, як військові зайшли до Херсона. Це теж було. Фрагмент звільнення Херсона. Це те, що треба пам'ятати. Ми просто сьогодні нагадуємо. Маріуполь. Потім після Херсону у нас буде Маріуполь. Ось Маріуполь, і це в мене ніж в серце фактично. Бо я ще раз розкажу, що ми туди їздили для того, щоб дивитися, як Маріуполь стає цивілізованим і, скажімо так, облаштованим і цивілізаційно, і інфраструктурно містом. Те, що я дивився тоді, де-факто онлайн, і як розстрілювали просто будинки, ця руйнація міста, і знову-таки важко сказати про втрати в Маріуполі, не військові втрати, а цивільні, тому що там мешкало близько 500 000 людей, скільки там лишилося. А церква Новінського, дивись, вона не пошкоджена, так і лишилася, яка біля театру буквально драматично там пару кроків. Так от, скільки людей цивільних загинуло в Маріуполі, підрахувати на цей момент практично неможливо. Там ОСІНТ, розслідувачі рахують цвинтарі, братські могили, скільки тих цвинтарів, але все одно це дуже відносні речі. Ну, тому що тепер багато Маріуполь людей ще й і їх ніхто звідти не діставав. Вони не діставав, вони просто разом з будівельним сміттям, в принципі, на переробку відправили разом з загиблими.
Тобто це взагалі так. страшна історія. Я уявляю, що це за будинки, з якою аурою, якщо ми віримо в ауру, як воно, в принципі, це на переробку для нового будівництва. Тобто це стіни з тілами, кістками, не знаю, речима людей. Моторошна взагалі ця штука. Це суцільний цвинтар. І на цьому суцільному цвинтарі росіяни ще й дозволяють собі заселятися. От там, я не знаю, ну це точно, це факти є, що росіяни заселяються в Маріуполі просто. Це просто діч якась на цвинтарі фактично, так. Попри те, ми знаємо героїчну оборону Азовсталі, як це відбувалося, і потім, ну, фактично це був полон. Частину командирів тоді відправили до Туреччини, нині азовці і оборонці Азовсталі і інші є в полоні російському. І потім уже показували там уже кадри цих окупантів, росіян, як вони зайшли в Азовсталь героїчно. А потім була вже така моя якась рефлексія, тому що, ну, не знаю, якось я до того додумався. Вирішив зробити з цього приводу смішний відеоролик. І я це зробив. Коротко нагадаємо цей. А є ми в ефірі? А точно, все нормально. Коротше, така карикатура вийшла на окупантів. Дивимось. Ми знаходимося на території Зараз Азовсталі. ми на Азовсталі. Це тут ми безпосередньо отримували пизди. Азовці пиздили нас люто, нещадно. Он з тих тунелів. Туди досі стикотно заходити, бо може й не вийти вже ніколи. Ось це злополучне місце, прокляте. Нам навалювали з усіх сторін, здавалося, навіть з-під землі та неба. Гасили нас так, що відлітали хуї, руки й ноги. Я аж картавити почав і заїкатись. Нравиться, не нравиться. Українську почав учити. Страшно, курва. Труси обісрані міняти вже не сила. Ховайся тут, щоб мене ніхто не бачив. І уже з неба тебе не видно. Ось таке було. Я пам'ятаю, цей ролик дуже багатьом зайшов. Так, і більше я того не робив, а тепер з'явився штучний інтелект, і це дуже тупо так зараз робити. Ти просто от таке. розумієш, і все, как бы, тут така історія. Я за 4 дні до 24 лютого виліз на Щекавицю, і це теж трошки випередило певні мейнстрімні теми, які потім виникли вже. А ти бачиш, ти випередив штучний інтелект, так що все нормально. Назар, це і є штучний інтелект, це штучна робота, розумієш? Батьки старалися, він не пручався. Ну, далі Мелітополь, давайте, там відео велике досить, 3 хвилини. Але варто подивитися, Мелітополь окупований досі. Ясна річ, що це один з форпостів, так само, як і Бердянськ. Тобто Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь – це от їхні такі реперні точки для окупантів. Але там теж був спротив, якби це дивно для когось не було. Тоді взагалі схід України і південь, вони зламали наше уявлення про патріотизм, патріотичність тих людей, які там живуть. Мелітополь, Херсон, та в принципі досі там партизани в Бердянську таке витворяють, що їм респект величезний. І Маріуполя це стосується, Приазов'я, та? Бо завжди казали, там вата, там взагалі Україну не сприймають, там Україну не люблять. Без цих людей, які виходили на спротив, без партизан, не було б багатьох новин, які нам подобається озвучити, коли там чергового Спермоусова десь пришили, угандошили і так далі. Там про Сальдо були чутки, але, як не дивно, канал Стрімоусова досі живий на Телеграмі, і він спростував, є телеграм-канал Стрімоусова, і він спростував чутки про смерть Сальдо. Тобто Стрімоусов віщає, каже, ні, ще не дійшов до мене, там, не добрався в пекло Сальдо. Там ще і Балицький на Запоріжжі теж. Що ти смієшся? Реально є канал Стрімоусова. На телеграмі його хтось веде. Стрімоусов? Так, Стрімоусов сидить, йому Кобзон надиктовує.
Ну, десь так воно і виглядає. І Пригожин виправляє помилки. Я скажу так, що, ну, і я це вже говорив в етерах, дійсно, Південь показав себе в ті місяці просто героїчно, і це дійсно було несподівано. Я просто це можу говорити як людина, яка в Бердянськ їздила, ну, після того, як окупували Крим, з 2014 року у нас була тільки одна точка там у нашої компанії, це був Бердянськ, і коли ми туди їздили, це, ну, давайте так, це от люди в Бердянську, вони не виглядали, ну, для мене, а я ж, знаєте, ходжу, слухаю вулицями там, що говорять в транспорті, мені ж цікаво, інтересно, от вони не виглядали суперпатріотичними, назвемо це так, ну, м'яко кажучи. А потім сталися оці події, і вони мені, чесно кажучи, навіть мозок поламали, тому що я не очікував такого спротиву конкретно від Бердянська, тому що за Бердянськ я можу відповідати, знову таки 6 років їздив туди, поки, значить, не сталося того, що сталося. Давайте швидко рухатися вперед. Я теж, ну, Бердянськ мене не Давайте вразив з одного ще боку, пригадаємо. але деякі люди вразили. Але от сам Бердянськ, Набережна, той контингент, тобто там виявилося, що там є алковихідні. Люди приїжджають тупо забухати на 2 дні, там взяти якесь недороге житло, посидіти на березі брудного моря, ну там в самому Бердянську, там по чисте море треба їхати було трошки не, ну, з міста. Але нам потрібен і такий Бердянськ. Щоб нехай алкотріпи, я вже, знаєш, я буду цих людей просто обіймати і казати, нарешті ви нажрались знову. Так. Просто вам, полтавцям, не понять. Нам ще й як понять, я тебе прошу. Не кажи дурне, дурне спить, дурне сниться. Так, потім у нас Запорізька атомна електростанція, пам'ятаю цей день, і цей етер, і це нічний. Ми з Журавлем сиділи і з жахом знову-таки дивилися на те, як захоплюють Запорізьку атомну електростанцію, обстрілюють. Ну, тобто це взагалі, от, це питання і про ядерну зброю. Тобто цим придуркам, в принципі, байдуже абсолютно все. Перед вами ядерний об'єкт. Ні, його треба обстрілювати. Ну, де клепка? Ну, тобто, це мавпа з гранатою, яка сидить на гілці і пиляє гілку, на якій сидить. От реально. Тут, здається, у світу, так і є. у світу немає... Ну, це на цьому відео немає, а оце відео там, де танк просто тупо стріляє в енергоблок. Так, я ж про це і кажу. Ну, тут все ми не можемо показати, там було кілька годин цього всього. Але танк стріляє в енергоблок. Це було. Точно так і є. Я ж кажу, що у світової спільноти тоді не має виникати питання, чи є загроза з боку цих манкуртів з використанням правильним навіть ядерної мирної енергетики, якщо вони просто тупо обстрілюють. Назар, про Крим, давай тільки стисленько про Кримський міст тобі, тому що кримська тема твоя, ти ж її любиш. Тут треба просто нагадувати людям, що таке ось відбулося 8 жовтня 22-го року, перший удар по Кримському мосту, який Друга армія міра, ну, не спроможна врятувати, і точно вона його не врятує. Ось ці кадри, воно горіло з самої ночі. І далі ще був один удар уже наступного року, 17 липня 23-го року. Кадри СБУ нам такі демонструє. Зараз вони от будуть. Це все сталося за допомогою наших українських водних безпілотників. Ще готується підводний безпілотник Марічка, от ця, яку ми вам показували неодноразово. Там вже вона тестується, випробовування відбуваються, в якому стані цей проєкт не зрозуміло, але тим не менше це зброя, яка дуже ефективно нищить російський флот Чорноморський, який вже знищений на щось там на 20%, а то вже трошки і більше. Ми бачимо цю ефективність, вражаючи просто наших сил оборони. Тут більше мені, ну, просто подивіться, що як змінюється ситуація. Ні, ми ще не перемогли. Ми поки що не перемогли. Шлях дуже реально довгий, але ми бачимо, що є розвиток українських сил оборони, і це дуже видно. І це вражає. І вражають люди, які це роблять. Всі люди, які це роблять.
які ми завдячуємо багато чим. Не забувайте ставити донейти, шампанське F16 по 100 гривень, і кратна сума 100, і щитуйте QR-коди, і потім ви стаєте учасником розіграшу цих наших заохочувальних призів. Підписка на канал, дзвіночок і вподобайка автоматично. Дивимося на відсотки. 65% Новий світ – це на ЗСУ, 44% Щирик. Кволенько. Так, тепер далі про що? Давай. Хочеться вже про А-50. Далі сьогодні з'явилося... Так. Ну, давай вже про А-50. Ні. Нас привітали там багато лідерів західних країн. Давайте подивимося привітання, не забуваємо, що нас все ж таки світ не кинув, і вони пам'ятають. А поки ми дивимося привітання, а може хтось зробити донейт в 30 гривень? Тоді от Щирик буде 133 тисячі, ціла цифра. Краще 130. І ще треба 19 гривень, 47 копійок на ЗСУ, а потім 100 гривень і ви берете участь в розіграші. Дякую, дуже дякую. Ну, так теж можна. Ну, там, копійки прибить. Дивимося привітання лідерів. Українці. Вже 2 роки ваша держава героїчно і незламно протистоїть брутальній агресії Росії. Наші серця і думки з вами. Україна вистоїть, тому що вона сильна і мужня. І тому, що у неї є друзі в Європі і в усьому світі. Ми пишаємося тим, що належимо до цих друзів сьогодні і в нашому спільному європейському майбутньому. Слава Україні! Друзі, дозвольте мені ще раз чітко зазначити. Ми будемо з вами, чого б це не вимагало. І так довго, як це буде необхідно. Пройшло 2 роки з моменту останньої агресії Росії проти України. Хочу віддати шану сміливості та рішучості українського народу, який продовжує захищати суверенітет та свободу своєї країни. Іспанія з вами стільки, скільки буде необхідно. Слава Україні! Ви мужньо захищаєте свою країну та наші спільні цінності свободи та демократії. Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Ми підтримуватимемо вас, допоки синьо-жовті прапори України та ЄС не майорітимуть пліч-опліч у Брюсселі та на вашій великій землі. Слава Україні! У цю сумну річницю я би хотів запевнити українців у 3 речах. Чеський народ захоплюється вашою хоробрістю у протистоянні агресору. Чеський народ і надалі підтримуватиме вас у боротьбі за свободу та спокій. Ви є частиною європейської родини, і ми вас не покинемо. Понад 730 днів ми спостерігаємо руйнування мирних міст, втрату невинних людей, розбиті сім'ї та викрадених дітей. Воєнні злочини, вчинені Росією, не залишаться безкарними. Болгарія буде з Україною стільки, скільки буде потрібно. Обрана Росією війна в Україні є незаконною, несправедливою та невиправданою. Рішучою відповіддю на агресію Росії ми відстоїмо власне право жити вільно та працювати разом заради майбутнього, у яке ми віримо. Шановні українці, дорогі сусіди, ви захищаєте свою батьківщину, своїх дітей, своє життя, і міжнародне право та справедливість стоять на вашому боці. У цих зусиллях і надалі маєте нашу підтримку, своїх сусідів, тому що, захищаючи себе, ви захищаєте також наші спільні цінності. Дякуємо вам за усе, за стійкість, з якою ви борюєте нашу свободу. Воно того варто було послухати. Для мене це, між іншим, дуже приємно таке от чути з вуст саме цих лідерів. Ну, тут, якщо можна, я відрефлексую. Я би не нівелював ці заяви, тому що вони важливі, але ну там, звісно, спікери, які Борель, Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Супер, звісно, теза. Просто тут ще одна річ, що ну, ті речі, які нам, ну, особливо, от, які, ну, от, у нас же ж немає нетравмованих людей в Україні. Всі українці травмовані за ці 2 роки, а дехто був травмований ще із 2014 року. Там у нас, до речі, глядач писав Віталій Кремінна,
писав в чаті, що, каже, гради від там якоїсь іншої зброї, від мін, ми навчились розрізняти ще в 2014 році. Тобто треба теж враховувати, що у кожного свій досвід. От. Але ми всі травмовані, і те, що для нас зрозуміло, бачиш, воно для них якби теж зрозуміло. Але ж вони подалі. Мені от пані редакторка присилає, ну вона поїхала в відпустку там на 7 днів, і присилає фотографію неба десь в Угорщині. Каже, смотри, літак. Да, літак. І вони літають. От, тому що ну, у нас тут теж іноді щось літає. Просто коли літає, то страшно, капець навіть в квартирі. От, ти просто присідаєш і накриваєш голову, тому що ну, реакція така. А там просто пасажирський літак, виявляється, літає. І це трошки, ну, це змінює концепт мислення, да, щодо ситуації. Ну, одна справа жити там в заможній, прекрасній, цивілізованій Австрії і записати відеозвернення, а інша справа отут, от коли, що там зараз, повітряна тривога в Дніпрі триває, правильно? У нас. Ага. Дивись, тут я трошки відреагую на Катерину Марченко в нашому чаті. Це ж бувша президентка Словаччини. Катерина Марченко, ну ви потрудіться хоча б загуглити, що пані Зузанна, вона досі президентка Словаччини, Зузанна Чапутова з 19-го року. Президент Словаччини з 15 червня 19-го року. Замість того, щоб писати. Якщо ви її поплутали з президенткою Угорщини, то це інша історія. Так, це зараз мапа повітряної тривоги, Дніпро там є. Бачимо, що це південно-центральні. Ну, Кропивницький, Дніпро. Що там у нас? Кропивницький, Дніпро, Миколаїв, Херсон. Там. Добре, ну давайте тепер про приємне. Там так добре вчора відсвяткували москалі 23 февраля. І це сталося з А-50. Це, знаєш, це ще одна штука. Коли ну, почали оці всі телеграм-канали писати, інформаційні ресурси, назвемо їх так, типа 20... Вот День Совєтської армії відмітили, а я такий сижу, яка армія? І потім починає, ну, коротше, мені знадобився час, щоб відкрутити назад і зрозуміти, що колись ми святкували 23 февраля. Господи, помню, що дівчатки нам в школі дарили шкарпетки і мило. А я знову-таки, це про цивілізаційний розрив наш, що вже ніхто не згадує про 23. Ну, може хтось і згадує, але кількість цих людей дорівнює от кількості української ППО на момент 24 лютого. Назара, дістань це відео вчорашнє, сам момент збиття А-50, тому що я все ж таки тут моніторю і, знаєш, от відео з Генічеського району, воно не може там мати стосунок до А-50, а воно в тебе якраз там присутнє, та? Тобто, так, Генічеськ – це друге, це не підтверджена інформація по сушки. Ще раз, це відео «Кримський вітер», є такий YouTube канал, от я це відео поставив. Ми можемо його не ставити взагалі, але бажано знайти відео, сам момент збиття, бо це над Краснодарським краєм. Я знайшов. Генічеськ, це, ну, так, зараз заверстаю на початок цього блоку, бо там оце відео, яке ти поставив хвилина 33, і там це Генічеськ. Не треба брати з логотипом Нєвзорова. Там можна взяти тільки характеристики ЗРК С-200 з того, Влад, чуєш? Напевно. Тут беремо тільки ЗРК. От. А Генічеське відео, подивимося, нам невідомо, що там відбулося, бо офіційної інформації немає. Я тоді не знав, що це відео з Генічеська. Я вам поясню, Назар. Оце відео А-50, як збивають, це якраз над Краснодарським краєм. Там треба слухати його, бо там музика ж, там «Ласковий май». Самолет, снова седая куда он ночь. летит, этот, блядь, пидорас? Видишь, уворачивается. Это дрон отстреливает типовые ловушки. Это дрон? Да. Самолет низко так не летит. И без звука. Это дрон. А куда он ебашит? Уходит от ПВО. Бля, это мой сон, прикинь. Ты перепрыгни, Лёнь, а перепрыгни. Самолет, да, да.
Тепловые ловушки отстреливают. Это что значит, Лиза, это наши или не наши? Ух ты, въебал! Вот эта ракета была. Въебал! Которая шла за самолетом, она попала в тепловую ловушку. Она ударила в нее, не в самолет. Бля, въебал! О, попали. Охуеть! Попали. Въебали, прикинь! А куда он упадет, блядь? О, нихера себе. Кань! Несколько, не в Каль. Туда, на Лиманы. Прикинь, за ним несколько шло ракет, получается. Он одну вот там попала, а вторая вот попала в самолет. Оттуда он летел, бабах на двери. Вот сука. Подожди, а что это гудит? Это поезд. Это где-то он упадет у нас, прикинь? Не у нас, там, на Лиманы. Я тоже в новой деревне опять. Дальше. Во, Да, волна дошла. звуковая волна. Звук дошел. Интересно, чей это самолет? Надеюсь, дрон. Украинский. Есть же дроны, этот самолет. Я вважаю, що це кращий саундтрек просто під це. Я ж кажу, що Снова вчора. сідає ніч. І снова сідає ноч, і тільки їй довіряю я. Але це вони як футбольний матч дивляться, реально. Їбав, Так, да, вони так завжди реагують. Ну, там ще є, Влад, я тобі скинув, там коротко, буквально 15 секунд враження жіночки. Вот, трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то. И там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один. Ну, тут не жіночки, а чоловіка, але от аналогія з футбольним матчем, от, знаєте, Аршавін проходить по правому флангу, віддає пас в центр штрафної, і от тут самоліт падає, і все то горить, і щось зривається. Ну дивись, там по географії, що цікаво, якщо це Google Maps треба підвантажувати, оце от трудова Арменія і... Це назва вообще піпець какой-то. І там поруч хутор Борець Труда, там вже уламки впали, ми потім подивимося, і це якраз Краснодарський край. Але... Трудова Арменія і Борець Труда. Так називаються, серйозно. Це ж не я їх називав, вони самі називають свій флот там... Голубець, я не знаю, там, Оленегорський Горняк, я не знаю, де вони вигадують, у них хтось, типу, може це Медведєв вигадує, назви для кораблів Чорноморського флота. Бо наші ж цей флот дронів Сібебі, вони ж називатимуть Ніку, тобто українськими містами, знаєш, як завжди. Отака міні-українська флотилія. От, і там підтверджено вночі, бо я прокинувся о 4-й ранку сьогодні, для того, щоб помоніторити стрічки. Прокинувся, думаю, гляну, бо 4:30, я до 5-ї, значить, сидів, моніторив, думаю, може в них там якісь 9, може вони почнуть знову 4:30 щось. Обійшлося, там те, що для нас вже звичне, шахеди там позбивали і так далі. Нині офіційно підтверджено про збиття, цього А-50, ніби ЗРК С-200. От Еспресо зробило інфографіку, що себе... являє ЗРК С-200. Але справа в тому, що до ЗРК С-200 ракети вже не виготовляють. Є один нюанс, що ракети не виготовляють. І в Україні працює ЗРК С-200 модернізовано. Ішлося про підлаштування, здається, цих засобів ППО, як БУК, ЗРК С-200 і всіх інших ЗРК під західні стандарти ракет. Чим вони тепер озброюються? Незрозуміло. Над Краснодарським краєм збити А-50, перепрошую, над Краснодарським краєм. Це 210 кілометрів від крайньої точки від фронту. 210. Треба розуміти, що такі зенітно-ракетні комплекси, вони не стоять там за окопами в 20 метрах, тобто вони стоять ще в глибині тилу. Справа в тому, що ЗРК С-200, він стріляє на дальність 300 кілометрів. А там 210. Тобто, чи міг він гіпотетично, чи це тролінг з нашого боку, може бути і те, чесно кажучи. Ну, так. А тепер от відео, Назар, я думаю, що ти чи ж показав оце, там, де трудова Арменія, так?
І от, власне, а тут з Генічеського району зовсім інше відео. От, просто і коментарі інші. Це наступне. Оце так. Якщо я не помиляюся. Угу. Ну, не Невзоров ТВ, я ж без Невзорова дав відео. Зараз заміню. Невзорова ми не рекламували. Давайте Навальний ТВ зробимо. Або бутерброд. А Навальний пострім. Навальний лайв давайте зробимо. В телеграм-каналах. Вот, а ну. Вот сзади дому упал самолет сбитый. Вот. Приехали спецслужбы. Вот так, один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут. Прямо в хуторе, вот за жилыми домами. Вот. Вспышки идут. Но это еще слабенькие, они были посильнее. А другой упал. Он горит. Через 2 поля. Ну, получается, через поле и дорогу. Вот он. Вертолет, кажется. Вертолет упал. А, самолет, да? Самолет. Упал, все горит. Он половину, а он люди там ходят, Санек. Спрашивают, живой кто? Вон, гля. Гля, он туда пошел. Санек! Сейчас. Це ж різні відео, правильно? Так. Ну, Різні виходить, відео, що я так. кажу. І це Генічеський район, це вже Арабатська стрілка. Там поруч. Ну, це явно не Краснодарський край, бо вони вставляють українські слова в мову. Ну, І ми не кажу знаємо. вам. Дивись, тут варто зауважити, Назар мене сьогодні насварив до етеру, як ми говорили. Він каже, це ж неперевірена інформація. Він абсолютно правий. Я тут віддаю належне, що каже, це неперевірена інформація, немає офіційної інформації, бо ніби йдеться про Су-34. Немає офіційної інформації і підтвердження, але я би тезу Назар насварив, прямо так не використовував, зауважив. Ну як, він досить строго сказав. Це неперевірена інформація, так що я вважаю, що насварив. А чого він не може мене насварити, чуєш? Я що? Я на Нобеля не збирався йти, знаєш, так що Назар має рацію, що все треба перевіряти, бо можна встряти ногами в сметану. І там це Назар, що це за гур перехоплення, я не знаю, це ти. Розкажи. Це вже сьогодні відео з'явилося, як там же ж цей А-50, його ж там супроводжують, здається, Су-34, якщо я не помиляюсь, що я в тому знаюсь. Але ось головне, прес-служба Головного управління розвідки публікувала, що ці літаки, які супроводжували А-50, підтверджували збиття російського літака, і можемо послухати це перехоплення. Шел 583 на скорости 30. Спокойно, нету ни огня, ничего такого не наблюдаю. После того, как ПВО отработал, наблюдал разрывы, далее маневрировал, не могу поставить самолет. Там же треба уточнити, що був вже збитий ще Іл-22, це командний літак. Ну, тобто історія повторилася, там, ви пам'ятаєте. Невідомо. Назар зараз тебе не сварить. Назар, свари. Офіційне повідомлення повітряних сил, телеграм-канал, станом на дату подивись, будь ласка.
Що на дату подивись? Подивись, будь ласка, на дату. Ну, офіційного повідомлення командувача Повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Мене воно справді здивувало. Були до цього повідомлення, що нібито ще крім А-50, модернізованого А-50У, що підтверджено офіційно було, ще збито літак Іл-22. Так Справді, це точно, там Микола стоїть Олещук. 1401. Микола Олещук всіх заплутав, і мене Да. в тому числі. Та це капець вчора був, якщо вже- чесно. От, я такий дивлюся, думаю, може вони, але ж 2024 рік стоїть, думаю, може вони просто щось там в цифрах якось помилились, швидко робили, але ти відкриваєш, що сталося 14.01.2024 року, і справді було інформація офіційна від повітряних сил, від прес-служби була, що збито А-50 тоді було, і пошкоджено, ну, збито, коротше, також Іл-22 було теж, і ось. Так. І ти таки дивишся, там на відео звучить. На каналі Олещука. Там, от зараз ми ці детальки будемо розглядати разом з мешканцем, як воно там називається, цей хутір, господи, Трудова Армія, Борець труда. Будемо розглядати, але питання в тому, що на каналі Олещука там в одному пості картинка за 14.01.24, там де збитий А-50 Іл-22, і картинка за 24, то 23.02.24. І журналісти, які не такі, як Назар, які не звикли звертати увагу на дати, почали репостити, що от збили знову 2 літака. Насправді підтверджена інформація, тут Назар має рацію, один. Я теж якби на ці граблі, ну не на граблі, я не знаю, я теж, типу, дивлюся, апдейт від командувача, це 23.30, щось таке було. Тому що до цього була ця інформація, що ще нібито збили цей Іл-22. Я думаю, ось воно підтвердилось нарешті. Вони просто 2 графіки запилили, там ще відосик, прес-служба Олещука це зробила. Думаю, круто, я пишу бігом, тому що дивлюся, вже ж пишуть про це всі в Телеграм, ну, інші медіа. І я собі такий, а потім, ну, сталося те, що сталося, 14.01, там звернули увагу, що це було. А потім уже вночі прес-служба Повітряних сил Збройних сил України перепощує цей пост з телеграма Олещука собі в телеграм офіційний. Я думаю, ви там, ну, словом, не знаю, можливо, у вас там мало народу, тобто повітряні тривоги постійно, ви постійно про це сповіщаєте. Можливо, вони типу, там люди затупили якимось через цей напряг. Вони не чокаясь, тому хтось помилився. Значить, що нам пишуть буває, в телеграм-каналах «Крымский ветер»? Катастрофа. Самолет сбит. Погибли данные предварительные от 12 до 17 человек, сказал нам собеседник ВКС. Другой опроверг распространяющуюся версию о том, что самолет был потерян в результате дружественного огня нашей ПВО. Точно стрелял противник, стрелял из какого-то неизвестного оружия. Это, скорее всего, не «Патриот», а что-то посерьезнее, сказал он. Что именно, источник пока не знает. Самолет, по его мнению, могли как подбить над Азовским морем, что, скажем честно, маловероятно, судя по видео этой катастрофы, так и сбить непосредственно над Краснодарским краем, куда в таком случае достало это непонятное украинское оружие. Слава Збройним силам України. І далі я пропоную подивитися, от, власне, з цього з хутора Борець труда. Відеосвідоцтво, що щось там таке слоненятко бігло, впало, все їбало, роз'їбало. Вот, смотрите, это хутор Борець труда. Нахуй. Хутор Борець труда. Это крылья его, блядь. Какой крылья, блядь? Смотри, внутри пустой. Видишь? Вот. Название его 344А узель на ветке РВ. Вот еще один заморзай. Видишь, как большой.
там пуля попала, видишь? Ой, Скрипін, це ти, звісно, наївково. Це у мене флешбек. Знаєш, колись була історія ще до 2004 року, коли в Дніпрі українською там розмовляв чиш ще 140 людей. Ми їхали в таксі, значить, ну, людина, водій був, очевидно, з цього регіону. Я йому кажу, що типу тут ми їдемо прямо, повертаємо праворуч, от, і там за домами, за будинками нас, значить, висаджуєте. А він до мене повертається і каже: "Слідчий, говорить, ти що, не русский?" А я на нього дивлюсь, кажу: "А ти?" Ой, Там да, поруч, це, там конечно, поруч, трудовик Арменії і поруч, це, конечно. я не знаю, там трудова Арменія і борець труда. Борець труда, хутор борець труда. Ти розумієш, там просто поруч Калмикія, насправді, з цим з Краснодарським краєм, там є Калмикія, з столицею в Елісті, здається. І це такий цікавий, це розтин імперії, вас туди скеровують, подивіться записи, ми там пояснювали, що таке Калмикія, і там ще є Астраханська область, яка теж, там є Капустін Яр, не ядерний, а ракетний полігон, і там навіть є космодром Капустін Яр для ракет військових. Але це все інша тема, ми радіємо тому, що сталося на борець труда і А-50. Ясна річ, що мережа була заповнена мемами, і один з них, ну, він просто, знаєш, капітально круто зроблений, бо там, скажімо, Женя Карась вішав, що чувак біжить, кричить «А-а-а!» і там 50. А тут просто взяли доробок Міхалкова, я не пам'ятаю, як це кіно вже називається, але от давай подивимося в маленькому віконці, маленькому. Це цей сибірський цирюльник. А, да? Я в принципі забув, чесно. Ну, я згадав. Ну, менше з тим. Не треба було ходити в кінотеатр його дивитися. Фільм то старий. А це ще дід син цього гімнописця, той, що Міхалков, живий ще? Да. Бо він постійно там, його теж відправляють періодично. Не, он же давно должен быть, принаймні. Михалков? Ну, Сергей. Ну, который дед, который... Ні, тато вже сконав, а цей ще живенький, щось там отрує. Цей шевелиться. Так. Ну, і там же ж постійно у них фігурує тема, що це відпрацювало дружній вогонь, то вам і всім, хто це пише, ну, таку маячню, дружній вогонь, Путін особисто видавав методичку, як працює дружній вогонь. Теж в маленькому віконці. Наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько оператор на кнопку бы не нажимал, наши системы ПВО не сработали бы. Техника. Техніка. А по какому определению, дозвольте запитати? І говорить, і дивіться, ну, хлопці, дивіться, завжди подробиці в деталях. Сколько бы наш оператор не нажимал на кнопку, а оператор такой сидит и, блядь, наш самолет, сейчас я его хуйну. Нажимает на кнопку, а воно не працює. Є більш правдоподібні життєві версії, там, зважаючи на бояришник, валянки. Я десь від когось чув, чесно кажучи, з коментаторів, каже, ну вони ж святкували 23 лютого, може валянок впав, типу, на пульт керування, може залили бояришником. Ну, одним словом, цілком могло статися, що в угарі святкування, так би мовити, і в дружній вогонь, хоча я більше вірю, що це все ж таки наші ППО, і Путін спростовує, що це дружній вогонь, молодець, тому що далі мем, який з'явився, от він підписаний так, бо Путін, він же ж літав днями на одному з літаків. Між іншим, це ризиковано, тому що може прилетіти українська ракета.
І каже, я збив, так от воно що. От. Це просто фотографія з підписом, більше нічого. Путіна возили, значить, покататися на літачку. Лунапарк йому відкривали. Хоча він їм відкривав лунапарк трошки раніше, коли припер якусь ікону для воєнно-космічних сил. І можна... Та ти не бачив це? Зараз ти угоратимеш просто. Або пригорить, от реально. Знову маленьке. Сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного. Это список с памятной иконы, которая имеет огромную историческую ценность и особое духовное значение. Она издавна покровительствует российскому воинству и является ярким символом наших ратных побед, наших традиций и веры. Пусть эта икона и впредь хранит, оберегает наших бойцов, укрепляет их в служении, в справедливой борьбе за правое дело, за наш народ, за нашу Россию. А отут у мене питання до вас, шановні експерти. А якщо Спас нерукотворний, то хто ж його зробив? Ні палкою і ні пальцем. Різне мистецтво буває, там пісюном намалювали, я не знаю. Може бути і таке. Причому малював Медведєв з авторства, Путін. Ну, в принципі, і віри Брежнєвої, так і хочеться додати, розумієш? Так, все. Воєнно-космічні сили, ікони. До речі, а на борту А-50 була ікона Спаса Нерукотворного? Прямо на торпеду все обклеєно. Все обклеєно торпедо. Якщо в літаку є торпедо, значить обклеєно іконами і кадило таке тут мотиляє, як типу ароматизатор. Щоб одразу можна було відспівувати, знаєш. Так, ну, це жарти. Чорний гумор, але чорний гумор. Далі ви доспіваєте самі. Бачите, всяке гівно в голову лізе сьогодні. І білі рози, і чорний бумін, все. І ікону, значить, носить. Ну, пам'ятаєш, як вони освячували там ПВО, здається, чи що там з гелікоптерів, попи повилазили, типу освячували Помагає? Не помагає. І ще одне свято, яке у нас сталося теж вночі. Багато хто жартує, теж чорний гумор, що це порох бомбить віджату фабрику Ліпецьк. Точніше, Новоліпецький металургійний комбінат, який виготовляє сталь і все, що з нею пов'язано для виробництва ракет. Ну, щось сталося в Ліпецьку, там треба із звуком слухати, там є прекрасні коментарі за кадром. Якщо скільки у нас там відосів. Там не один. Деякі є зі звуком. Господи, что это, Саш? Блядь, что ты съебала? Мамочка, пошли нахуй отсюда! Блядь, там что-то падает, Саш! Пошли, блядь! Бог, это беспилотники, Саш! Олександр, тепер поясни, що Во- це. Тобі питання було. От, Влад, в одному напрямку думали, навіть не змовлялися. Саш, до тебе питання було. Так що, ну нахуй треба йти просто, і все буде нормально. Все дуже просто. От, тому що ви цей. Там, ну, треба, до речі, ну, якщо серйозно поставитися до цього, треба пояснити, що це було влучання по. Не просто, от знаєте, як по бочкам з бензином. Це було влучання в обладнання, яке виробляло газ для цього заводу. Ну, тобто, знаєте, от ця історія про рибку і вудочку. Тобто влучили в вудочку.
Тепер рибка не виробляється. От. І це дуже важливо насправді. Це от як оця історія ще з початку війни, коли колони росіян розстрілювали як в тірі, і чувак говорить, який з ПТУРом працює, нащо стрілять по БМП, он бензовоз, БМП скоро заглохне. Ну, от така штука. Ну, правильно. А так, вообще, Саша, надо йти нахуй, конечно. Питань нема. Ну, там от є відео, в принципі, як прилітає. Що видно, що це не сам завод вибухнув. Ну, хоча всяке буває, самозаймання, ви ж знаєте. От. Та там, якщо да, там зараз видно, просто Катя любить в ранкових етерах показувати цю статистику групи Прометеус. Там у них така кількість подій за тиждень відбувається на Росії, що воно вже, ну, навіть якщо би ти думав, що це якісь аварії, ну, то і ця кількість, вона вже говорить про те, що це не просто аварії, і їх якось занадто багато просто. Хоча, ну, підтверджень, звісно, нема про те, що там щось трапляється. Ну, тут явно видно вибух, да. Ні, так там видно, що і безпілотник летить. Ну, якщо та. передивитися. Так що ось така картинка. Назар, тобі настрій підняв Ліпецьк? Так. Так. І мені підняв настрій. Все, і що А-50. палає на Росії, Так. завжди піднімає настрій. Я зараз скажу крамолу. У мене тут магазин поруч є. Зараз ефір завершиться, піду куплю шалену бджілку. А тебе? Та ні, шалена бджілка ким виробляється. Ну, Улюблене Влад питає, який, а Рома- тебе магазин? Ну, який Ні, може ні. в Дніпрі? Ні? Дивно. Ні. Варус? Твій улюблений політик, Новоліпецька фабрика. Та при чому тут? Я розумію, який політ. Я розумію, хто виробляє шалену бджілку. Рошен. Питаємо, в Ну, якому да. магазині це ти куплятимеш, Саш? В магазині Рошен. Тьфу. Тобі не фартануло, так? Живеш поруч, так би мовити, солодкою спокусою сучасності. Так. Хорош. На цьому по усіх параметрах. На цьому ставимо крапку, друзі. Там от карта повітряних тривог. Ну, у вас є, можливо, застосунок, там ще Полтавська і Черкаська області додалися, і Харківська. Тоді не куплю, тоді почекаю. От бачиш. Бо магазин закритий під час повітряної Сумлінне тривоги. ставлення. Сумлінне ставлення. Дивись, всім дякую. Я не знаю, чи ми сьогодні вийдемо ще. Це ми з Назаром вирішимо вже поза кадром, якщо ми захочемо, якщо будуть події. Тому що сьогодні величезна акція по всьому світу. Я знову звертаю вашу увагу на цей сайт. Ну, це на Укрправді є, це спільна акція. Ну, тобто, точніше, це акція Світового конгресу українців. Українська правда тут допомогла розробити цю інтерактивну мапу. Ну, і вона її пушить, а ми пушимо в свою чергу, незважаючи ні на що. Тут є список міст, де це відбувається, коли, о котрій годині, де збираються люди. Тут от останні додані Франція, дивлюсь. Франція. Там багато додається просто онлайн. І є інтерактивна мапа, ви можете обрати. В Україні от нічого немає стосовно цього. Ану мотни вниз. Отак ти тільки що тримав, тільки вниз сайт. І що? Дивись, де в Африці. В Африці це Південно-Африканська Республіка. Зауважте Індійський океан, оця точка праворуч від Мадагаскара. Мені не дуже зручно перемотувати, тому що це треба знати географію, бачиш. Так. Ну, Північно-Індійський, Маврикій. В Австралії Хобарт найпівденніше. Нова Зеландія Данедін. Але я вам казав, що і так само в Антарктиді буде. Де тут у нас Антарктида? Давай, крутись. Антарктида внизу. Антарктида на півдні. Країна Антарктида, і Антарктика, і там он теж є. Одним словом, зайдіть, подивіться, якщо ви за кордоном, виходьте на ці акції нагадування світовій спільноті, що Україна нікуди не поділася, війна триває. У нас це був спеціальний етер. Якщо буде відео, то ми тоді з Назаром, можливо, вийдемо в етер, такий коротенький, для того, щоб подивитися, як ці акції відбувалися. Олександр Чіш, вперше його бачив в суботу в етері, тобто в одному.
В смислі? Ну, в смислі, в одному етері. А. Отак от. Так, Ну, ти, якщо ти думаєш, я не дивлюся суботній заряд, то я його дивлюся. Я, в принципі, практично все дивлюся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. І на цьому ми завершимо сьогоднішній етер, який був присвячений спеціальній другій річниці початку Великої війни. Не забуваємо, що війна триває 10 років вже, і немає великої різниці, насправді це повномасштабка, або для декого просто був такий люфт в часі, 8 років, коли ви могли собі дозволити відносно мирне життя, подорожі. А зараз ви цього собі дозволити не можете. Ясна річ, що нам хочеться повернутися в 23 лютого 2022 року, або в 22 лютого 2022 року, але цього не станеться. Життя вже настільки змінилося, просто треба пристосовуватися і не забувати, що треба підтримувати Збройні Сили України. У нас для цього є баночка, шампанське, як такий заохочувальний приз. 68% ми допхали, тільки 3% протягом етеру. Щирик у нас допхав до 44%. Але поза етером будете дивитися в записі, теж можна донейтити і взагалі, коли вам заманеться. Оце F-16. Оце шампанське. Кримське шампанське 2006 року врожаю. Ну там у нас сидять задроти в чаті, і вони кажуть, що треба говорити ігристе, а не шампанське, хоча це якраз шампанське виготовлено. Для задротів в чаті, для вас, в задроті в чаті, ви просто до анальної гикавки вже заїбали. Читаю, що написано на етикетці. Шампанське України, класичне, новий світ. 2006 рік, свідчить нам етикетка. Розлито у 2009 році. Шампанське колекційне новий світ Брют Кюве. Все. Живіть тепер з цим. І Роман казав про подорожі, насправді вони можливі, а головне завжди пам'ятайте. Дніпро головний, Київ пасажирський. До побачення. Так, вам мирного неба, тихого дня і ночі, сподіваюся. Не забувайте, що ви можете стати патронами Баймі і Кофістами і спонсорами на Ютубі. Донатьте чимдуж в повний зріст і в будь-який зручний спосіб. Все є в описі під відео. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Thank you.